Інформаційні підсумки четверга, 21 серпня, на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Українські військові звільнили ще одне місто – Станиця Луганська. Там на адмінбудівлях уже майорять українські прапори. Втім, залишки терористичних угруповань досі на території населеного пункту. Про головні події дня у зоні бойових дій покажемо в наступному сюжеті. Під час боїв сили АТО захопили кілька одиниць бойової техніки Росії. В одній із машин виявили повний комплект російських документів, які свідчать про приналежність терористів до Збройних сил Білокам'яної. Знищено 3 танки та 2 бойові машини десанту терористів. Крім цього, 2 танки та 2 бойові машини десанту захоплено в результаті успішних дій підрозділів АТО. Сили АТО звільнили місто Станиця Луганська. Крім того, завдяки підмозі нашим військовим вдалося закріпити свої позиції в Іловайську. Наразі українська армія контролює майже всі райони міста. У Іловайськ Донецької області на українські позиції прибуло потужне підкріплення, про яке йшлося сьогодні вранці. Це дозволило нашим військовим закріпитися на позиціях та відбити ще 2 атаки терористів. Під контролем українських бійців зараз взято більшу частину міста, проте терористи намагаються повернути втрачену територію. Водночас росіяни по телеканалу, який належить їхньому Міністерству оборони, показали відео, де нібито зафіксували кадри обстрілу Макіївки українськими військовими. Мовляв, карателі практично наосліп стріляють бойовими ракетами по мирним кварталам. У нашому РНБО дослідили на відео кадри невдалого запуску ракети на Байконурі. Огненную лінію над розрушеним городом прочерчує ракета комплекса «Точка-У». Високоточний управляємий снаряд випущен під руководством українських воєначальників. Без цифрових карт міст об избирательном поражении не может быть и речи. До списку збитих терористами літаків потрапив ще один – Су-24М. Його збили поблизу селища Новосвітлівка. Він повертався після виконання завдання. Обидва пілоти катапультувалися. Терористи продовжують обстріли позицій українських військових із території Росії. Зокрема, сьогодні наші солдати відбили 2 артилерійські обстріли поблизу Амвросіївки. Під час третьої хвилі мобілізації призуватимуть не тільки кадрових офіцерів, уточнили в прес-службі Петра Порошенка. Будуть закликати всіх, хто має військові спеціальності – спецназівців, артилеристів та інших військових спеціалістів. Нагадаю, із 23 липня в Україні оголосили третю хвилю мобілізації. Російська гуманітарна допомога може повністю перетнути кордон України та вирушити до Луганська вже завтра. Про це заявили у Міжнародному комітеті Червоного Хреста. Тут зазначили, вже все готове для проходження конвою територією України. До цього агентство Reuters повідомляло, що перший КАМАЗ із російською гуманітаркою перетнув кордон Федерації на пункті пропуску Донецьк-Ростовської області. Москва просить Раду безпеки ООН оголосити перемир'я на Донбасі на період доставки гуманітарної допомоги з Федерації. Про це йдеться в офіційній заяві Російського міністерства закордонних справ. У відомстві заявили, зробили все необхідне для якнайшвидшої доставки та розподілу вантажу. Мовляв, повстанці гарантували безпеку гуманітарному конвою. Також у російському міністерстві подякували Червоному Хресту за співпрацю. Воєнний конфлікт нікому не вигідний, хочуть довести провідні світові бізнесмени російському президентові. Для цього навіть планують організувати зустріч з Володимиром Путіним. Україна щодень витрачає мільйони на війну і ризикує залишитися з нею наодинці. МВФ може відмовитися надавати нам кредити. Надто ризиковано це для авторитету організації в часи нестабільності. Міжнародний валютний фонд може відмовитися надавати кредити Україні у майбутньому. Такої думки аналітики авторитетного видання The Financial Times. Вони пояснюють, це станеться, якщо щось піде не так із програмою «Стендбай» для Києва на 17 мільярдів доларів. І МВФ більше не схоче псувати свою репутацію вже підірвану проблемною кредитною програмою допомоги Греції. Нагадаємо, фонд разом із ЄС із 2010 року надав Афінам 325 мільярдів доларів. Тим не менш, держборг Греції цього року може сягнути рекордної позначки – 177% від ВВП. Схожа ситуація з Україною. Західні аналітики вважають, Європа не поспішатиме давати гроші Києву, адже вони їй самі не завадять.
У економіки ЄС повільнюється зростання. Європейці не будуть надто щедрими. Може, і хотіли б, але не покажуть таку щедрість, як могли б ще кілька місяців тому. Причина полягає у тривалій політичній нестабільності в Україні. За підрахунками, втрата Криму коштувала Україні 3,7% ВВП, а збитки від війни на Донбасі можуть бути ще критичнішими. На виробництво регіону припадало 16% внутрішнього валового продукту країни. Наскільки важливо покласти край українсько-російському конфлікту, розуміє міжнародний бізнес. Один з найбагатших підприємців у світі, британець Річард Бренсон, навіть зібрав своїх багатих друзів для перемовин із російським президентом Володимиром Путіним. Важливо, що президент Порошенко має зустрітися із президентом Путіним. Ми сподіваємось на позитивний результат. Якщо цього не буде, тоді група провідних світових бізнесменів радо зустрінеться із президентом Росії та спробує досягти компромісу. Я вважаю, ми можемо використати наші підприємницькі здібності, щоб досягти компромісу. Поміж тим, експерти МВФ порахували, ВВП України цього року скоротиться на 6,5%. До цього очікували падіння на 5%. А прогноз експертів Oxford Economics ще гірший – 8%. Події на Донбасі – початок етнічних чисток. І спрямовані вони проти українців. Так вважає народний депутат Юрій Сиротюк. Завойовувати східні області, на думку політика, Росія не збиралася. Війна триває для спустошення регіонів через руйнування об'єктів соціальної інфраструктури. Жодної мови про завоювання Донбасу не йдеться. Йдеться цілеспрямоване знищення Донбасу. Для Путіна Донбас – це камінь на шиї його російського імперіалізму. Тому Путін хоче цей камінь залишити в Україні. Якби він звільняв, відвоював Донбас, то він би не нищив би об'єкти соціальної інфраструктури. Ремонт доріг на Донбасі обійдеться в більш ніж у 2 мільярди гривень, підрахували в «Укравтодорі». Утім, ця цифра не остаточна, адже бойові дії тривають, і експертам вдалося оцінити руйнування лише тих шляхів, котрі вже не контролюють сепаратисти. Підрахували, що пошкоджені 962 кілометри автодоріг, 250 із яких у Донецькій області, решта – в Луганській. Зруйновані і 20 мостів. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що для відновлення всієї інфраструктури на Донбасі знадобиться понад 8 мільярдів доларів. Нідерланди не публікуватимуть усі дані чорних скриньок Боїнга 777, який впав 17 липня у Донецькій області. Рада безпеки країни вирішила оприлюднити лише ту інформацію, яка пояснює причини трагедії. Там зазначили, це не суперечить правилам Міжнародної організації громадянської авіації. Експерти вже мають дані радіолокаційних станцій, а також супутникові та інші зображення. Окрім того, у Раді безпеки Нідерландів повідомили, зараз слідчі готують попередній звіт. Однак, коли його опублікують, невідомо. Остаточний має вийти протягом року після авіакатастрофи. Уже наступного тижня президент Петро Порошенко розпустить Верховну Раду і призначить дострокові парламентські вибори, заявив його радник Олег Медведєв. Днями закінчується 30-денний термін із моменту, як партії «Удар» та «Свобода» вийшли із коаліції. Нову в парламенті не сформували, тож президент має законні підстави розпустити народних обранців, каже Медведєв. Очікують, що вибори до Верховної Ради, ймовірніше, відбудуться 26 жовтня. Європа стає ближчою для українців. Уряд затвердив перехід до другої фази безвізового режиму з ЄС. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Каже, всі законодавчі документи вже затвердили. Тепер справа за малим – втілити ініціативи в життя. Біометричні паспорти, без яких безвізовий режим з ЄС неможливий, українцям обіцяли почати видавати вже з наступного року. Кабінет міністрів завершив процедуру формування нової системи, національної системи координації імплементації євроінтеграційних заходів. Павло Шеремета подав у відставку з поста міністра економічного розвитку та торгівлі. Тепер буде лише бізнесменом. Певен, у цьому амплуа принесе державі більше користі, ніж у міністерському кріслі. Через що пішов Шеремета – далі в сюжеті.
Напередодні ввечері вітчизняними ЗМІ прокотилися чутки – Павло Шеремета йде у відставку. Однак згодом цю інформацію у Кабміні спростували. Натомість уже вранці він особисто підтвердив – залишає міністерське крісло. Це, каже, зокрема, його своєрідний протест через учорашнє призначення Валерія П'ятницького торговим представником України. Я не планував демаршів. Ну, є процедура призначення заступників будь-кого. І на моє глибоке переконання, заступника подає керівник, а не керівник керівника. Якщо керівник нав'язує заступника, то я не зовсім розумію, на що тоді це інший керівник. Ось, тому я, знову ж таки, краще буду з вами, і з вами буду в полях, там начебто все нормально, вони там самі розберуться, хто в кого і як. Так що за ці два місяці нічого страшного не станеться, а ми за ці два місяці можемо багато що зробити. Не погоджується Шеремета із деякими урядовими реформами. Каже, у Кабміні хочуть усього й одразу, а зосереджуватись варто на головному. Приміром, це стосується реформування податкової системи, яке наразі на порядку денному. Їх є три всього-навсього. Зменшити податковий тиск, це є в наших пропозиціях, зменшити кількість податків, не переназвати їх і згрупувати їх, а усунути їх. Вони не потрібні, там на адміністрування йде більше грошей, ніж на отримування цих податків. І третє – гармонізація фінансового і податкового обліку. От є три речі. Ми не ставили там якісь інші, 25 інших цілей, тому що це, знову ж таки, будь-який управлінець знає, це неможливо. Водночас економісти переконані, відставка Павла Шеремети може свідчити і про неефективність взаємодії прем'єра з міністром економіки. Кажуть, в уряді склалася ситуація, коли Яценюк особисто контролює та відповідає за економічний блок питань. Адже Павло Шеремета до обрання на посаду очільника Мінекономрозвитку не мав чиновницького досвіду роботи. Що про звільнення міністра економіки вже йшлося декілька тижнів, можливо, навіть декілька місяців. І я не сприймаю аргументацію якихось особистісних стосунків, які не налагодились з тим чи іншим чиновником, тому що насправді міністр повинен виконувати функцію міністра. Міністерство економіки, я вважаю, в даний час мало би бути, перш за все, генератором економічних реформ. Дійсно, якісно викладає, дійсно, його досвід викладання, ну, як би сказати, це зразок. Але він не мав досвіду державного управління. В результаті, коли він почав керувати міністерством, було зрозуміло, що він просто не вміє це робити взагалі. І все, що він робив, він намагався, ну, якийсь піар, він намагався зробити з міністерства, ну, скажімо так, навчальний клас. Ну, таке не буває. Відставку міністра ще має ухвалити парламент, а далі Шеремета заглибиться в бізнес. Переконаний, там принесе державі більше користі, аніж у міністерському кріслі. Кабмін ліквідує посаду уповноваженого з євроінтеграції, заявив торговий представник України Валерій П'ятницький. За його словами, після появи нових посад заступників міністрів із європейської інтеграції, необхідність в уповноваженому відпала. Водночас П'ятницький зазначив, що на новій посаді торгового представника продовжуватиме вирішувати євроінтеграційні питання. Звичайно, мене звільнили з попередньої посади. З іншого боку, створений інститут заступників міністрів з євроінтеграції. Надзвичайно важливе рішення уряду, яке ініціював особисто прем'єр. Це рішення для того, щоб створити нові можливості спільної скоординованої діяльності. Кабмін скасував постанову, що створювала монополію на ринку оціночної діяльності, заявив міністр юстиції Павло Петренко. Каже, цим уряд поклав край наймасштабнішій корупційній схемі в нерухомості. Бо вже раніше була одна приватна структура, що отримувала 80% доходів від усіх суб'єктів господарської діяльності. І людям доводилося місяцями чекати оцінки землі або ж нерухомості. Відтепер же на ринку діятимуть більше 5000 суб'єктів-оцінювачів, що будуть конкурувати між собою і якісніше надавати послуги. Я маю надію, що це дійсно дуже хороша новина для тих десятків тисяч суб'єктів оціночної діяльності, які працюють як малі підприємці. А саме основне, це дуже хороша новина для мільйонів українців, які перестануть переплачувати тисячі, десятки тисяч гривень під час реалізації свого конституційного права на розпорядження своєю власністю. Таким побачили цей день наші журналісти. Залишайтеся з нами, вже завтра будуть інші новини. Побачимось.